Начиталася детективів і надивилася фільмів про боротьбу за справедливість. Так Марина замарила стати детективом, оскільки ця діяльність прямо пов'язана із юриспруденцією. Із професією дівчина визначилася без вагань. Навчання і практичний досвід поєднує з першого курсу. Ну, юриспруденція непосредственно связана с нашей жизнью. Мы каждый день с ней сталкиваемся, начиная с того, что мы пошли за покупкой в магазин, заключаем договор купли-продажи и заканчивая какими-то серьезными договорами, там, оформление квартиры и так далее. Ну, я надеюсь, что это будет связано все-таки с работой полиции, подразделений полиции. Надеюсь, что это будет уголовный розыск, возможно, следствие. А от Андрієві Вербі кар'єру професійного юриста ще в шкільні роки напророчила астролог. Зірки не підвели. Спочатку він пішов до коледжу, потім в академію. Але повне пізнання професії прийшло тільки на практиці. Перший мій судовий процес був іск к одному із средств масової інформації у защиті честі, достоинства і ділової репутації. Проиграл я тогда, как бы не хватало опыта, это было в 20 лет, вот, но как бы в апелляции меня хватили, то есть так как я составлял там документы и так далее, то есть на тот момент как бы вот это был такой интересный первый, может негативный в чем-то опыт именно, наверное, сейчас вот поэтому сотрудничаю со СМИ часто. Із власного досвіду зазначає, в юридичній справі краще не лінуватись, а набивати гулі та здобувати досвід просто зі студентської парти. Ну, я би советував проявляти ініціативу во всьому. Тобто не чекати, що поки преподаватели щось розкажуть, а самостійно там посещати судові засідання, вони відкриті, працювати в якихось общественних прийомних на общественних началах. Тобто це практичний опит, який він неоцінним і можна навіть працювати безплатно, тому що далі це все время. Ну, как бы, это инвестиции в себя. Юрист Антон Деньгуб уже понад рік ділиться своим досвідом и навчає азам юридичної справи мешканців Дніпра. Чтобы избежать каких-то кардинальных проблем и уметь отстоять свои права, либо понимать, как действовать в той или иной ситуации, этот минимум знаний необходим, ну, каждому гражданину. Из комических ситуаций, которые были на первых порах практики, это когда судья в процессе под запись предлагала покушать мне пиццу, угощать. Поэтому, ну и второе, это когда представитель другой стороны пришел в апелляционный суд прямо с куском унитаза и говорит, я не хочу его стрелять, потому что его крадут. У переддень професійного свята в Дніпрі визначили кращий юридичний виш регіону. Переміг Державний університет внутрішніх справ. За час свого існування випустив 30 тисяч правоохоронців та юристів. Я не жалію того, що я юрист. Я думаю, воно як альтернативне має бути і у медиків, і у інших спеціальностей. Тому що кожен людина має знати і свої права, і вміти їх відстоювати. Ми ж розуміємо, що є момент, коли батьки впливали на вибір професії, є, коли людина осознано, що шел и выбирал эту профессию, жизнь идет, она меняется. Держава не може жити окремо від права. Цей постулат розуміли ще в стародавньому Римі. А от чи розуміють його в сучасній Україні? Чесних та справедливих юристів, на жаль, не вистачає. Евеліна Михайленко, Андрій Райський. Новини 9 каналу.